Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Цікавого вам перегляду. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі. Сьогодні вартує дуже багато лайків, тому що у нас є поповнення. Дивіться, зараз вам покажу поросят, але тут дуже сильно болото. Бачите, на картя немає, падали дощі. І дуже сильно болото. Я що зробив, бачите, мав терсоплити. Із терсоплит виклав. Піднес дав соломи. І вже дуже гарно виклалося, проблем тепер не буде, думаю. Солома є, що десь болото вистрілить, але в більшості вже тепер Льоха з поросятами провалятись не буде. Ну, я зараз покажу, що буде видно. Може підсвітку включу. Що буде видно. Зараз обійдемо з іншої сторони і вам краще покажу. Ось такі сьогодні у нас пепсі порадували. Не знаю, скільки ще малих. Кає тьоша, що вроді 13. Досить багато, я би сказав. Ну вже будемо бачити. Так що йдемо подивимося всередину. Ось йдемо всередину, покажу зараз вам маленькі порося. Він малесенький. Дуже маленькі. Давайте порахуємо разом. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 або 13, не знаю. Скільки, але такі малесенькі. Може так буде краще видно. Засліплює підсвітка. Такі малесенькі поросятка. Дуже хороша мама зробила гарне гніздо. Ось таке гарне зробила гніздо. Дуже хороша мама. Так що хай годуються і хай ростуть. Всім дякую, стежте, до побачення. От, друзі, така наша мать-героїня. Родила 13 малих. Не будемо її турбувати. Вже більше вам все покажу. Вже хай годує. Трошечка аби собі колись сядеться і тоді вам покажу. Так що всім дякую, до побачення. Не знаю, чи видно, бо трохи засліплює такі поросятка новонароджені. Такі як миші. 12 штук. Всякі пасючки у льошок ще не знаю. Ну, той кефай, де це біле. Більною. Так що вже стежте, більше вам покажемо. Друзі, Кока-Кола народила. Пепсі готується до родів. Бачите, вже такий живіт дуже-дуже великий. Тиск теж вже якось груди розділяється, значить вже десь буде родити. Значить, може в очікуванні вже сьогодні. Сьогодні вечором, завтра. Може народиться. Тобто, дивіться, тут дуже сильно ззаді аж як звисло. Але дуже така червата, це теж. Черв має великий досить. Вже будемо бачити. Та народила, не знаю, 12 або 13. Вже подивимося, скільки це. Що, помаленьку мені ферма росте. Так що стежте, далі буде цікавіше. Вже народить вам більше покажу. Всім дякую, до побачення.